Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Ситуація в зоні АТО різко загострилася. Троє наших бійців загинули, четверо поранені. На всіх напрямках кількість ворожих обстрілів зросла втричі, а кількість обстрілів з важкого озброєння – вп'ятеро. Найсильніше ворог бив по наших позиціях під Новоолександрівкою з гаубиць калібру 122 мм зенітної установки БТР. Армійці кілька годин відбивали атаку терористів. Гаряче було і в Пісках, на околицях Авдіївки, Опитного та Луганського. Точився бій на шахті Бутівка. Спочатку противник відкрив вогонь з мінометів калібру 82 мм, а потім ще зі стрілецької зброї. На Приморському напрямку теж неспокійно. Під вогнем – околиці Гнутового і Водяного. Під Донецьком б'ють по Мар'їнці і Красногорівці. Ворог веде ще й інформаційну кампанію. Знімають фейкові постановочні сюжети. І останні показали днями про міфічне бойове зіткнення підрозділів російсько-окупаційних військ з українськими диверсантами. Зйомки відбувалися у Новоагригорівці, а місцем дії оголошено Сокільники, що на 10 кілометрів ближче до фронту. Цей сюжет, який було заявлено як оперативним відео з місця подій, вже поширили російські засоби масової інформації, а також органи пропаганди на окупованій території. Сьогодні українці згадують жах 26 квітня 1986-го, коли вибухнув реактор на ЧАЕС. Україна спокутує трагедію мирного атому досі. Мільйони українців досі своїм здоров'ям або його втратою розплачуються за дози радіації, які отруїли не одне покоління. Пам'ятником мертвої радянської цивілізації назвало ЧАЕС британське видання The Economist. Внаслідок вибуху довкілля отримало радіації в 400 разів більше, аніж від бомби, скинутої на Хіросіму. Жителів 50-тисячної Прип'яті почали вивозити з міста лише за кілька днів після катастрофи. Людям сказали взяти тільки документи, гроші і продукти харчування і запевнили, що це тимчасова евакуація. І лише коли їм повідомили влітку, що додому вони не повернуться ніколи, тут вже й почалась справжня паніка. Згадують керівники містечка енергетиків, де лише дітей проживало 15 тисяч. Факти згадують одну з найбільших катастроф нашого народу. Це було в 2 ночі. Как сказать, мы не ожидали и не думал никто, что это так. Навіть через 31 рік після Чорнобильської трагедії пані Катерина ледве стримує сльози. 26 квітня 1986 року повністю перевернуло її життя. Ту страшну ніч жінка й досі пам'ятає в деталях. От у нас, наприклад, в спальні стояли тінь-тінь-тінь, ці стаканчики. Я вибіжала в коридор, мою, ми ж в залі спала, я в спальні. Говорю, що це случилося? Він говорить, не знаю. Тоді потужний вибух пролунав на гордості радянського атому Чорнобильській АЕС. Вітря здійнявся четвертий атомний реактор станції. Радіоактивна хмара одразу накрила більшу частину Європи та сусідні території Білорусі. Аби вгамувати радіоактивне полум'я, застосовували авіацію, наземний транспорт та навіть війська. На фронті ворог відомий, ти його бачиш, як кажуть, а це, як кажуть, ворог тихий, який, ну, ти його не можеш пощупати руками. Погода, я вам чесно скажу, така, як сьогодні. Тепло. Я пам'ятаю тоді в військовій формі, я був в одній сорочці, воєнній, жарко було, жарко. На погоду ніхто не дивився. Згодом експерти скажуть, радіоактивний викид еквівалентний 300 бомбам, скинутим на японське місто Хіросіма 1945 року. І Чорнобильську трагедію назвуть наймасштабнішою техногенною катастрофою людства. Натомість тодішня радянська влада намагалася всіляко приховати розмах трагедії. На першотравневий парад на Хрещатик компартійна верхівка вигнала тисячі людей і сотні дітей. І лише через 10 днів після вибуху, усвідомивши повноту катастрофи, Москва на весь світ оголосить про надзвичайну подію. 26 апреля на 4-му блоці Чорнобильської атомної станції при плановій остановці блоку произошла аварія з частичним розрушенням активної зони реактора і виходом осколків ділення за пределами станції. У 30-кілометровій зоні навколо Чорнобильської атомної електростанції розпочалася масова евакуація. Свої домівки вимушено залишили понад 200 тисяч людей. Люди плакали, деякі не хотіли їхати, залишались вдома, деякі чоловіки побігли в ліс, всі собак випустили, котів, там кури, гуси, ото все отаке ходило по подвір'ю. Я вам скажу, жах був такий.
точної кількості жертв мирного радянського атому не знає ніхто. Але достеменно відомо, що Чорнобиль скалічив долі понад 2 мільйонів людей. Майже 200 тисяч стали інвалідами. І нині всі вони згадують усіх загиблих від радіоактивного спалаху зірки Полину. Олег Корнієнко, Оксана Михайлова, «Факти ICTV». Петро Порошенко та Олександр Лукашенко сьогодні спільно вшанували пам'ять загиблих у Чорнобильській катастрофі. Керівники України і Білорусі разом побували на Чорнобильській станції, оглянули споруджену торік нову захисну арку над четвертим реактором і зробили спільну заяву для журналістів. Глави держав насамперед вшанували подвиг ліквідаторів, які 86-го ціною власного життя захистили нас від ще більшої трагедії і загасили реактор. Також Петро Порошенко з Олександром Лукашенком підтвердили готовність і далі спільно працювати над ліквідацією наслідків трагедії. Подякували і міжнародним партнерам, 40 країнам, донорам, завдяки яким спорудили нову арку, що має прослужити щонайменше 100 років. Говорили президенти і про війну на Донбасі. Дуже дякую. Україно-білоруський кордон був, є і завжди буде кордоном дружби, кордоном добрососідства, кордоном нашого надійного партнерства, наголошую, кордоном миру. І ніхто, і ніколи Україну і Білорусь не посварить. Мир, мир і тільки мир. Українці ніколи для білорусів не були чужими людьми. Нравится кому-то, не нравится, в Україні, а може бути в Білорусі, благо, що почти нет таких у нас. Но ми родные люди, ми завжди жили вместе, особливо на цій території. Хто нас може розділити? Ніхто. Посли Євросоюзу підтримали безвізовий режим для України. Таке рішення без обговорення ухвалив Комітет постійних представників країн-членів ЄС. Тепер його має затвердити Рада Євросоюзу на засіданні 11 травня. Ну а далі рішення потрапить до Європарламенту, де його підпише президент установи і головуючий в Раді Євросоюзу. Відтак його оприлюднять в офіційному віснику ЄС. Чинності безвіз для нас має набути у червні цього року. Уряд сьогодні вирішив простимулювати отримувачів державної комунальної субсидії, якщо вони економили енергоресурси, а не спалювали їх без пам'яті. Це рішення торкнеться майже 1,5 мільйонів українських сімей, які невдовзі можуть отримати конкретні гроші. Сьогодні ж на Кабміні озвучили ініціативу залучення до роботи в уряді освічених управлінців та молодих реформаторів, які за добру зарплату будуть працювати на країну, не думаючи, як заробити для своєї кишені. Зі своєї кишені заплатять і халтурники ремонту доріг. Після перевірок уже від ремонтованих шляхів фахівці виявили дефекти в третині з них. Тому вони ж і усуватимуть всі недоліки своєї роботи за свої ж гроші. Про насичений Кабмін Ольга Чайко рівно за 15 секунд. Вже до вересня ощадливі українці зрозуміють, навіщо економили. Уряд обіцяє повернути їм до 700 гривень за те, що не розбазарювали газ і електроенергію. Новація стосуватиметься тих, хто мав субсидії. 1,5 мільйона українських родин, які змогли забезпечити економію газу і електроенергії для тепла, отримують найближчим часом до 700 гривень готівкою для своїх українських родин. 700 гривень – це еквівалент 100 кубів газу, пояснює віце-прем'єр Павло Розенко. Державі програма коштуватиме трохи більше 1,5 мільярда гривень. Гроші віддаватимуть або ж через Укрпошту, або ж на банківські картки. Нині соціальні служби складають списки сумлінних українців. Це абсолютно живі кошти, які будуть перераховані людям або на їхні банківські рахунки, або через відповідні управління, через відповідні відділення Укрпошти. Проєкт в уряді називають пілотним, а акцію – одноразовою. Кажуть, це премія за ощадливість. Якщо експеримент вдасться, його продовжать наступного року. Тим часом Кабмін бере курс на омолодження. Аби змінити совковий менталітет держслужбовців, на роботу запросять молодих фахівців. Їх обиратимуть через конкурс серед тих, хто уже на держслужбі або ж готовий туди піти, наприклад, з бізнесу чи експертного середовища. Посад таких буде 1000, а гроші платитимуть за рахунок допомоги з ЄС. Ліміт заробітних плат 60 тисяч гривень. Я думаю, що від цього ми будемо будувати нашу систему вже надбавок і конкретне визначення заробітних плат на тій чи іншій посаді. Але я думаю, що порівняно з діючою системою це будуть достатньо конкурентні заробітні плати.
Спочатку новація торкнеться 10 міністерств, а це понад половина в Кабміні. Молодь набиратимуть там, де реформи найбільш потрібні, наприклад, в освіті, медицині, фінансах. Вікового цензу не виставляють. Жартують, головне, щоб людина була молода душею, а при цьому успішна і хотіла змінювати країну. Ольга Чайкова, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV. Підрив автомобіля ОБСЄ на Луганщині сьогодні обговорять у Мінську на черговій зустрічі тристоронньої контактної групи. Україну традиційно представлятиме другий президент Леонід Кучма. Проаналізують режим дотримання тиші, точніше, його фактичне невиконання. Обговорять і ситуацію з електропостачанням в окремі райони Луганської області. Традиційно українська сторона порушить питання звільнення заручників, адже в полоні бойовиків на Донбасі досі щонайменше 126 наших земляків. У Мінську працюють наші кореспонденти, тож про результати перемовин дивіться вже одразу в наших наступних випусках. Незаконно ув'язнений Росією, український режисер Олег Сенцов здобув престижну американську премію «Свобода писати». Про це стало відомо наприкінці березня, а напередодні премію вручили в Нью-Йорку. Від імені Сенцова, який нині за російськими ґратами, її отримала двоюрідна сестра режисера Наталія Каплан. Премію «Свобода писати» щороку вручає правозахисна організація письменників «Pen International» літераторам, визначаючи їхню боротьбу за право вільного висловлювання думки. Ця премія – визнання відданості Сенцова свободі самовираження і, зокрема, права інакомислення, попри його ув'язнення та зловживання щодо нього російської влади. Пен-клуб закликає Кремль негайно звільнити Олега Сенцова, сказано в повідомленні організації. Ну, а Україна піднялася на 5 сходинок у рейтингу свободи преси міжнародної організації «Репортери без кордонів» і посіла 102 місце серед 180 держав. Нашими сусідами в рейтингу є Гвінея і Бразилія. При розрахунку рейтингу «Репортери без кордонів» оцінюють незалежність медіа, законодавство, захищені журналістів та рівень самоцензури. У дослідженні сказано, українська влада здійснила реформи щодо прозорості власності медіа та доступу до публічної інформації. Але ще треба послабити вплив олігархів на пресу. Серед проблем і те, що Україна не змогла захистити ЗМІ і журналістів від атак. Йдеться про вбивство Павла Шеремета і підпал телеканалу «Інтер». Також окуповані території залишаються зонами беззаконня, де немає ні критичних журналістів, ні іноземних спостерігачів. За рейтингом найкраще зі свободою слова у Норвегії, Швеції та Фінляндії. Найгірше – в Туркменістані, Еритреї та Північній Кореї. Росія залишилася на 148-му місці за придушення опозиційної преси. Армії Сполучених Штатів та Південної Кореї посилюють взаємодію на тлі провокаційних військових випробувань КНДР. Сьогодні на півострові почалися їхні спільні навчання. Участь беруть понад 2000 вояків. Задіяні авіація, танки, бойові машини і ракетні установки. Нині на території Південної Кореї дислоковано 28,5 тисяч американських військових. Штати розміщують там і свою систему протиповітряної оборони для захисту від потенційної ракетної загрози. Систему планували ввести в експлуатацію в другій половині цього року, однак процес прискорили через нещодавні провокації з боку Північної Кореї. Режим сирійського президента Башара Асада відповідальний за хімічну атаку проти мирних жителів. Спецслужби Франції підтверджують, мають беззапережні докази. Глава МЗС Франції Жан-Марк Еро заявив, що фахівці проаналізували знайдені сліди зарину нервово-паралітичного газу на тілах жертв. Впевнені, що небезпечну речовину виготовили у сирійських лабораторіях. Зразки відрізняються від тих, які збирали після інших атак. Та влада Сирії відкидає звинувачення у причетності до використання хімічної зброї. Нагадаю, отруйний газ розпорошували з повітря над сирійською провінцією Ідліб 4 квітня. Загинули понад 80 жителів, серед них було чимало дітей. Соціально-освітній проєкт «Дай шанс мрії» покликаний знищити в Україні піратство і порушення авторського права. Вітчизняні кіно, музика, високі технології абсолютно не захищені. Замість заробітків українські митці з програмістами у збитках. Навколо проєкту вони згуртувалися. Підтримали їх і медіагрупа «Starlight Media», народні депутати, автори антипіратського законопроекту. Українцям розкажуть, де в інтернеті можна легально подивитися фільми і послухати музику. Активісти сподіваються, за 2-3 роки в Україні піратство зникне, розповідає Анастасія Федченко. Мій останній фільм «Селфі Паті» вийшов в інтернет через місяць після кінопрокату. Його подивилось 100 тисяч людей безкоштовно, всього ми не отримали аж нічого. І я тепер не маю що реінвестовувати в новий проєкт.
Тобто не працює ця машина. Не працює через піратство, яке вкорінилося в українському суспільстві, каже режисер Любомир Левицький. Кіно, музика та IT-галузь у нашій державі не захищені. Закон про авторське право в Україні існує, але не діє. Тож Левицький започаткував проект «Дай шанс мрії», який розповідатиме українцям про шкоду піратства. Ми реально зараз не захищені. Абсолютно, ні з якої сторони. Кожен приходь бери. Це так само, знаєте, як спати з відкритою хатою у кримінальному районі. Кожен, хто зайде, щось винесе. Безкоштовне скачування музики, фільмів та софту на піратських ресурсах збагачує тільки тих, хто їх заснував. Автори контенту не отримують ні копійки. Левицький створив 3 ролики, які показуватимуть і в інтернеті, і в кінотеатрах. Підтримала митців медіагрупа Starlight Media. Разом із колегами вони об'єдналися в ініціативу «Чисте небо». Українські телеканали показуватимуть ці ролики, бо зацікавлені у тому, щоб режисери знімали якісне кіно. Мы медиагруппа, которая работает на этом рынке. Все, что развивает это общество, все, что развивает эту экономику, все, что развивает эту страну, хорошо для нас. Мы напрямую как-то очень сильно от этого страдаем. Но мы за то, чтобы в стране производился контент очень высокого качества. Піратство в Україні – те, що на рівні з корупцією відлякує від нас Захід. Там давно борються з цією проблемою. Платити роялті за використання того чи іншого продукту – не виняток, як у нас, а правило. Тож посольство США в Україні і міжнародні організації активно підтримали проект. Творчі таланти обмінають ті країни і ті ринки, які рискують втрати гроші внаслідок піратства. А підприємці вкладатимуть кошти там, де їхні ідеї та інновації будуть убезпечені. Це дуже позитивно вплине на українську економіку та мистецтво. Це засвідчує бажання України працювати за світовими стандартами. Ще торік Верховна Рада ухвалила закон, що підтримує кінематограф і дозволяє блокувати інтернет-піратів. Анатолій Максимчук переконаний, завдяки об'єднанню великих гравців ринку піратство таки вдасться побороти. Чітко розділити ринок дозволить рекламодавцям зрозуміти, що дивіться, оці порушники, ці непорушники. Вони не будуть давати гроші порушникам, і, власне, далі піратство стане безперспективним. Анастасія Федченко, Юрій Градовкін, «Факти», ICTV. Почалась ліквідація фабрики «Рошен» в Липецьку. Співробітників звільняють. Офіційну фабрику закрили в понеділок 24 квітня. Тоді ж звільнили перших 85 працівників. Загалом без роботи залишиться майже 700 людей. Ще на початку року керівництво підприємства оголосило про закриття виробництва з економічних та політичних міркувань. Скаржилось на постійний політичний тиск російської влади. З 2013-го виробництво продукції на кондитерській фабриці скоротилося втричі. Серед причин – заборона розпоживнаглядом імпорту української продукції Рошен на територію Росії, тиск органів місцевої влади на торговельні організації, які продавали кондитерку, і зниження загального рівня купівельної спроможності росіян. Хворим українським дітям, яким не може допомогти держава, може допомогти кожен з нас. На сайті української біржі благодійності UBB.org.ua ви знайдете історію дворічної Полінки Яреняк. Дитині поставили важкий діагноз. Врятує лише трансплантація кісткового мозку, яку готові зробити в Білорусі за 3 мільйони гривень. Де хвостик має бути? Так, так, молодець. Полінці 2 рочки. Вона усміхнена та життєрадісна. Про важку хворобу свідчить лише надто пухленькі щічки. Так на дівчинку впливає гормональна терапія. Дитина була абсолютно така, як всі діти. Вона була весела, гралася, мала хороший апетит. За кілька днів до року дитина просто змінилася на очах. Вона поблідла. Гемоглобін був дитини 27. Місцеві медики довго шукали причину. Діагноз поставили столичному охмадиті – парціальна червоноклітинна аплазія. Це дуже важка форма анемії, що тяжко піддається лікуванню. У гематологічному відділенні Тернопільської лікарні Полінка – постійний пацієнт. Утім, тут за дитиною лише спостерігають. Адже при такому діагнозі жодної терапії, окрім підтримуючих препаратів, не призначають. Крихітку врятує лише пересадка кісткового мозку. Ми думали, що витягнемо дитину тим преднизолоном, проте почали скорочувати гормони, знову почав падати гемоглобін. Тоді вже нам сказали, що допоможе лише пересадка кісткового мозку. Мамині сльози дивують маленьку. Часом вони плачуть разом. Дівчинка півроку приймає гормони, які руйнують внутрішні органи. З'явилися проблеми з печінкою та нирками. Аби підтримати дитячий організм, їй постійно роблять переливання крові. Та лікарі застерігають, чим довше це триватиме, тим менша ймовірність успішної операції. А зробити її в Україні
неможливо. Це захворювання передбачає тільки повне вилікування, це трансплантація кісткового мозку. Так як в нас немає відповідно сімейного донора, тому що дитина є єдиною батьків, із-за того дитині показано лікування за кордоном. Врятувати Полінку можуть білорусі, та вартість лікування – 3 мільйони гривень. Для рідних сума непідйомна. Допомогти б мала держава, але 220 мільйонів гривень, які МОЗ цьогоріч виділило на лікування тяжкохворих українців за кордоном, уже закінчилися. Тож надія лише на небайдужих людей, кажуть в українській біжі благодійності, де взялися допомогти малечі. Зараз можна чекати допомоги тільки від звичайних українців. Я дуже розраховую, що кожен чоловік, який побачить цей сюжет, він захоче допомогти цьому дитину вижити, зайде на українську біржу благотворительності. І ми знаємо на своєму собственному опиті, що це реально, це можливо, і навіть 1 гривня від одного чоловіка, вона спасає життя таких діток, як Поліна. Врятувати дитину просто. Варто зайти на сайт ubb.org.ua, знайти рубрику «Полінка вірить, що ви допоможете», і кожна ваша гривня збільшує шанси на її повноцінне життя. На рахунку вже є понад 100 тисяч гривень. Зібрати ще майже 3 мільйони потрібно якнайшвидше, адже у малечі дуже агресивна форма раку, і лік йде на дні. Червоний, далі оранжевий, зелений, синій. Оксана Павленко, Максим Флут, Ірина Тимчишин та Остап Трощук. Факти. ICTV. Наша наступна розповідь про волонтерів Євробачення, які допомагають десяткам тисячам іноземних туристів, які приїдуть на пісенний конкурс до Києва. Конкурс був шалений. Обов'язкове знання іноземної, вміння надати першу медичну допомогу, орієнтуватися і знати, що робити в екстрених ситуаціях, а ще бути комунікабельним та привітним. Стати волонтерами хотіли понад 12 тисяч людей, вибрали 1000 найкращих. Про них – Євгенія Овчинникова. This is the Red University building, symbol of Kyiv. Англійською, українською, російською або іспанською Валентина може розказати не лише про свій університет, а й про найгарніші місця столиці. Вона волонтер на локаціях цьогорічного Євробачення. Підказуватиме іноземцям, як не заблукати в Києві. Мотивація дійсно сильна, і підтягнути англійську, і знайти нових друзів, купа знайомств. Це спілкування з іноземцями, не тільки з іноземцями, а й з людьми з різних куточків України. З приводу знайти половинку, не знаю, як пощастить. Волонтери працюватимуть на офіційних локаціях Євробачення та на 5 так званих локаціях гостинності – Софіївській, Михайлівській, Контрактовій, Поштовій і на площі біля Олімпійського стадіону. Ірина допомагатиме безпосередньо на церемоніях конкурсу. Зошит в її руках – біблія волонтера. З основними, найнесподіванішими правилами. Наприклад, мова тіла. Ми не можемо, нам треба враховувати культуру різних країн. Ми маємо враховувати те, що у деяких людей знак «окей» означає не «окей», а щось інше. Під час конкурсу будуть задіяні понад 1000 волонтерів. Охочих було у 12-ро більше. Далеко не всі студенти. Анатолій – один з найповажніших добровольців. Йому 64. Він працював на Євро-2012. Тепер займатиметься транспортною логістикою. Зустрічаємо людей в аеропорту, відвозимо, завозимо, слідимо, щоб вони вовремя попали в ті місця, в які вони повинні попасти. Мотивація, як у всіх людей, допомогти Україні провести достойно Євро. Усі волонтери вже пройшли 2-тижневі курси під керівництвом 15 тренерів, які самі вчилися в організації People First. Саме вона тренувала волонтерів для Олімпіади в Лондоні. На курсах усе необхідне – правила спілкування з іноземцями, медична допомога і, звісно, знання історії Євробачення. Коли пройшов перший конкурс Євробачення? Може, і журналісти знають? У 1956 році. Чи 65-му? Ні, точно, 1956. Правильно, вітаю. Волонтери будуть послами України, тож мають розповісти про вашу країну як найкращу в світі. Отже, перше правило – посміхатися, бо це мова, яку зрозуміють гості з будь-якої країни світу. На тренінгах із волонтерами – поліцейські, адже конкурс хоч і розважальний, та збере в Києві понад 20 тисяч іноземних туристів. Тож заходи безпеки будуть посиленими. Заходи безпеки будуть на рівні так званої аеропортової безпеки. Вхід, наприклад, на офіційні локації обов'язково через металорамки. Треба бути готовим, мати посвідчення, щоб показати. Тепер волонтери чекають на офіційну форму та приїзд колег з-за кордону. Вітчизняні добровольці вже отримали волонтерське звання від міського голови Києва Віталія Кличка та переможниці Євробачення 2004 Руслани. It will be great! Yeah!
Євгенія Овчинникова, Олександр Пономарьов та Олексій Євченко. Факти ICTV. Ірландський лоукостер Ryanair таки домовився з українськими аеропортами. За словами міністра інфраструктури Володимира Омеляна, відомий авіаперевізник співпрацюватиме з аеропортом Бориспіл і Львовом. Хоча ще недавно обговорювали польоти лоукостера зі столичних Жулян, керівництво Борисполя заявляло про неможливість задовольнити запити ірландців. Натомість пропонували базуватися в аеропорту Гостомеля, де немає сучасного терміналу. Однак в Мінінфраструктури запевнили, альтернативи аеропорту Бориспіль для польотів лоукостера Ryanair немає. О 18:45 розвиток подій. Нові репортажі. Тоді зустрінемося. На все добре.